Якщо хтось хоч раз чув нудний пронизливий голос прохачів милостині, які йдуть вагонами метра чи тролейбуса, не забуде його ніколи. Люди з жалісливими словами та настирними очима всюди. Баражують біля Софії Київської, циганчуки мало не виривають в туристів гроші на львівському ринку. Старці сидять біля новітніх торгових центрів. Однак таке було у всі часи, не виняток і 18 сторіччя. «Дайте, хто в Бога вірує, хто не вірує, також дайте!» Жебраки тоді звичайна собі професія, не гірша інших. Часто старці жебраки селилися разом кварталами. В Києві таке поселення було на місці теперішньої козирної Бессарабки, а у Львові на Калічі горі. Мали своїх старших, що вирішували усі спірні питання з владою, і добре заробляли. «Просити грошей – це, хлопче, мистецтво. От у тебе, наприклад, скучне лицо. Тобі ніхто денег не дасть». «Напишіть текст нормально, цей по-дебільному написаний». До тексту жебраки підходили з усією відповідальністю. Кожне слово, яке проказував жебрак, мало працювати і бити на жалощі. От як не дати мідяка, коли підбігало щось немите, нечесане і починало жалібно пританцьовувати, вигукуючи щось на кшталт отакого. «Танцюю, милосердний, соколику любенький! Господарику, паночку, не минає ти бідного калічку, сліпенького, темненького, нічого не заробляючого, тут танцюю, погляньте на мене милостивим оком». Причому говорили це так, що люди не надто відрізняли. В них просять чи вимагають, тож про всяк випадок давали завжди. «Як не дасте п'ятака, стане хата з торчака. А ти, тітко, гривню, а то шибку виб'ю». Заробляли жебраки непогано, тому і конкуренція була жорстокою. Зай, тобто чужих, люто били і викидали з вулиць, іноді вже неживих. Жебрацький бізнес був вигідний, однак і суворий. В холодні зими люди професії замерзали на вулицях десятками. Наприкінці 18 століття австрійський цісар Йосип ІІ наказав створювати комітети для збору грошей для жебраків. Тож у Львові вже тоді зорганізували службу у справах старців. Для прохачів милостині навіть виділили спеціальні ночліжки, де ті мали грітися у негоду. Ті відігрівалися, а тоді знову йшли на вулиці, які їх годували.